Костянтинівка, так? Так. У нас техніка їде на ремонт. Така потужна. Я навіть не знаю, що буде. Зараз знаходжусь в броньованому автомобілі. Ми їдемо в район Авдіївський. Нас проінструктували, що там можуть бути і бомбити, і стріляти. Тому нам видали, от покажу, каски. Такі каски видали. Зараз буде от мій помічниця, помічник. Це бронежилети, да, чи що там було? Так. Їх не треба поки вдягати, да? Сказано. Сказали, щоб ми слухалися, тут будуть інструктори їхати спереді нас. І, ну, я не знаю, можливо це і треба така. Я в принципі, думав їхати на своєму автомобілі, але зараз чомусь вирішили всі погодитися. Алло, Віть, от зараз, ми зараз біля блокпоста, де мост розрушений оцей. Прямо далі. А ти з якої сторони взагалі? Дальше ще? Окей. Ми їдемо в Авдіївку, ми бачимо ці лінії високовольтних передач. І всі передають безкоштовно нашу електрику. На жаль, не. Старший далі буде супроводжувати. Так. Да. Ось ще відомий будинок в Авдіївці. Знесло, я так розумію, знарядом пару квартир. Все розстрілювалося там. Кілометр, да, до позиції? Так, на позиції, щоб далі було просто. Ну, якщо звідси брати 15 хвилин, ми вже де в вокзалі будемо. Це самі найближчі будинки, да, до лінії? Ну, ні, на промці. А, на промці. Там саме Авдіївка, там на промці. А ось ОБСЄ, які там постійно присутні, і ніхто нічого ніколи не бачить. В Авдіївці зустрілися з місцевими мешканцями, які вказали на шалені факти корупції з боку військової цивільної адміністрації, про те, що сепаратисти практично заполотили місто і правлять зараз нашою державою. І цьому всьому потурає Петро Олексійович Порошенко. На жаль.